Народні депутати готуються до наступного пленарного тижня у залі. На цьому вони працюють у комітетах та фракціях. Щойно закінчилося засідання Комітету з питань правоохоронної діяльності. На ньому розглядали законопроєкти, зокрема, і про перезавантаження Державного бюро розслідувань. Деталі можемо дізнатися в кореспондента «П'ятого» Сергія Барбу. Він на зв'язку зі студією. Вітаю тебе, Сергію. Тож, які законопроекти готують у комітеті народні депутати? Мої вітання. Стосується ці законопроєкти перезавантаження Державного бюро розслідувань. Щоправда, у кожного бачення своє. Зокрема, ініціативи дві розглядали на цьому засіданні. Президентську і також ініціативу народної депутатки від «Голосу» Олександри Устінової. Якщо говорити про президентські законопроєкти, то вони, на думку представника гаранта в Верховній Раді Руслана Стефанчука, перезавантажать Державне бюро розслідувань. Зокрема, унормують штат цього відомства, унормують також певні процедури призначення керівництва цього органу. Натомість, альтернативному законопроєкті її авторка наголошує на тому, що якщо президентський буде проголосований, то це, по суті, означатиме, що залишиться той самий голова Державного бюро розслідувань. Більше того, він зможе звільняти своїх заступників, таких повноважень у Романа Труби немає, а також впливати на інші кадрові призначення. По суті, як каже Устінова, це означатиме усунення конкурсних комісій, які зараз займаються відбором середньої, зокрема, ланки працівників Державного бюро розслідувань. Що говорив Руслан Стефанчук, представник президента, і як він презентував той законопроєкт, який передали від глави держави, також альтернативний від Олександра Устінової. Давайте послухаємо. Якщо буде ухвалений законопроект, який був поданий президентом про перезавантаження ДБР, то давайте говорити відверто, відбудеться не перезавантаження ДБР, а просто наділення додатковими функціями керівника ДБР пана Романа Труби. І це буде абсолютно політично мотивоване рішення і політично керований орган. Що пропонує президент? Давайте відійдемо від колегіальності. Я це підтримую, я погоджую, що це не повинен бути колегіальний орган, правоохоронний орган не може бути колегіальним. Але якщо ми говоримо про перезавантаження, потрібно звільняти все керівництво. Запропоновано президентом України змінити правовий статус Державного бюро розслідувань як державний правоохоронний орган, а не центральний орган виконавчої влади, як це має місце на сьогодні, на який покладаються вище зазначені завдання. Друге, це уточнити порядок затвердження організаційної структури Державного бюро розслідувань, а також порядок утворення його територіальних управлінь. Третє, змінити підхід до визначення граничної чисельності центрального апарату та територіальних управлінь Державного бюро розслідувань, яку визначатиме Кабінет міністрів за поданням директора Державного бюро розслідувань. Отож, в принципі, ці два законопроєкти називають такими, що мали перезавантажити Державне бюро розслідувань. Щоправда, шляхи, як це зробити, і бачення, воно доволі різне. Якщо говорити про альтернативний законопроєкт, то він передбачає звільнення, по суті, всього керівництва Державного бюро розслідувань. Натомість президентський передбачає наділення новими повноваженнями главу цього відомства Романа Трубу. Все ж таки, комітет рекомендував президентський законопроєкт розглянути на засіданні Верховної Ради. Щоправда, керівництво комітету наголосило, що можуть бути враховані і ті пропозиції, які висувалися в альтернативному законопроєкті, тобто, по суті, його можна називати законопроєктом партії «Голос». Щоправда, чи дійсно вони будуть враховані, зможемо побачити лише під час самого засідання Верховної Ради. Аня.